Цей рік був своєрідним відрозділом між двома епохами в житті не тільки фонду гарантування вкладів, але й всієї фінансової системи України. Ми завершуємо епоху роботи з тими викликами і проблемами, які виникли внаслідок масового виведення неплатоспроможних банків з ринку протягом останніх 6 років. І входимо в нову епоху, повноцінної імплементації положень європейських директив, зобов'язання щодо імплементації яких, власне, Україна взяла в межах укладеної в 2014 році угоди між Україною і Європейським Союзом. Одним із завдань, яке випливає, власне, із цього процесу, із цієї угоди, це поширення гарантій, які, як відомо, сьогодні існують лише для банківських вкладників, також і на клієнтів небанківських фінансових установ, в першу чергу вкладників кредитних спілок і страхувальників лайфових страхових компаній. У нас багато роботи в цьому контексті. Дещо нам вже вдалося спільно з Національним банком і іншими партнерами досягнути в 2020 році, але 2021 рік якраз і буде переломним і вирішальним у цьому контексті, оскільки нам треба буде спільно побудувати і ефективну систему нагляду за діяльністю небанківських фінансових установ і напрацювати дієві інструменти для того, щоб адекватно і вчасно реагувати на ті проблеми, які виникають у діяльності таких установ, щоб не допустити їх банкрутства. Ну і, безумовно, спорудити надійний третій поверх системи захисту коштів громадян у небанківських фінансових установ, а саме, власне, систему гарантування вкладів. Отож, дорогі українці, вітаю вас з прийдешнім Новим роком і Різдвом Христовим. І давайте побажаємо один одному, щоб у цьому новому році все омріяне, все те, чого ми прагнемо, здійснилося у житті нації, у житті кожної родини, у житті кожного з нас. І хай Господь благословить нас на цьому шляху.